Одяг – це те, в чому нам комфортно, і він піднімає нам настрій кожного дня. Одяг відіграє важливу роль в нашому повсякденному житті і в якихось особливих випадках. Тож сьогодні я вам розкажу, що модно в цьому сезоні на прикладі асортименту магазину «Юкрейна». Зараз в моді однотонний одяг. Тут дуже великий вибір різних суконь. Наприклад, зелена сукня. Ви подивіться на цю шнурівку. Вона одразу викликає в мене дуже гарний настрій. Якщо чесно, я ніде не бачила таких дуже цікавих моделей. Далі, дивіться. Чорна сукня – це взагалі… Ой, це не наче пальто. Це дуже такий цікавий варіант для жінок, які дуже впевнені в собі. Її можна вдягнути на голе тіло, вам не здається? Ось такий жовтенький колір. Це справді для оптимісток, для дівчат, які впевнені в собі і хочуть піднімати настрій не лише собі, а й оточуючим. Червона сукня – це взагалі класика. Це для тих, хто хоче бути завжди в центрі уваги. Подивіться, яка краса! Далі, дівчатка, синій колір. Ви можете в цьому ходити на роботу, куди завгодно, і ви будете просто шикарні. А ще, до речі, що мені дуже подобається, це ось такий денім. Це джинсовий одяг, який просто стане в нагоді де завгодно. Ви в цьому можете піти і до магазину, і на зустріч із своєю подружкою. Чорно-білий варіант. Ця сукня приховає ваші недоліки і покаже всю красу. Далі, дівчатка, що я вам хотіла ще показати? Дивіться, ось такі сукні з полосками. Вони допоможуть вам видовжити свій силует. Поїхали далі. Це взагалі така сукня оверсайз. Це зараз модно. Подивіться, ви бачите, тканина така дуже класна. Особливу роль восени відіграє верхній одяг. І тут ви можете обрати собі варіанти на будь-який смак. Наприклад, тут є зовсім яскраві кольори для таких впевнених у собі дівчат, які хочуть показати всьому світу, що вони йдуть з гарним настроєм. Є темного кольору, які стануть у нагоді в повсякденному житті. Зовсім різні вони є. Ану, давайте подивимось разом. Насправді класика, вона дуже рятує. Для тих дівчат, які хочуть справді нести себе світу, є такі варіанти, дуже яскраві. Але будьте обережні, тому що такі варіанти можуть трошки вас повніти. Краще, якщо ви приходите до магазину зі своїм другом чи кимось, хто допоможе вам прийняти рішення. Ну, звісно, що це можуть зробити і консультанти, але коли це людина, якій ви довіряєте, це взагалі дуже класно. Яке пальто, ви бачите, який колір? Слухайте, я його примірюю зараз. Класа, ну, можна навіть ось так носити. Мені подобається. Клас! Якщо ж пальто та плащі вам не до вподоби, то ви можете обрати собі інші варіанти. Наприклад, в цьому сезоні модні ось такі тренчі. Бачите, світлого кольору. Подивіться, яка краса. Ви бачите? А для романтичних натур також є дуже цікавий варіант. З такими поцілуночками, з губками. Якщо ви себе почуваєте саме так, то це ваш варіант. Пам'ятайте, що одяг відображає ваш внутрішній світ. Тож, коли ви збираєтеся вранці на роботу чи на навчання, вибирайте саме те, що хочете ви. Якщо для вас важливим є питання вибору сукні або якогось наряду для виняткового заходу, то зараз є дуже багато варіантів. Наприклад, є дуже цікаві і дуже модні сукні з люрексом.
І, до речі, вони є в багатьох кольорах. І такі сукні ви можете носити за будь-якого приводу, просто доповнивши їх якимось аксесуарами, і це буде виглядати дуже стильно. Головне, коли ви будете обирати собі сукню такого плану, звертайте увагу на свій колір волосся, на колір своєї шкіри, обирайте саме той варіант, який підійде саме вам. До речі, я хотіла вам показати ще з люрексом ось такий прекрасний варіант. Якщо ви любите ходити в брюках, в джинсах, ви можете дуже просто поєднати, наприклад, чорні джинси і таку ковтиночку, яка прикрасить вас і також виділить з усіх інших. Далі, дівчатка, подивіться, червоний. Я дуже поважаю таких дівчат, які можуть вийти в червоній сукні і просто в один момент звернути на себе увагу. Це просто клас. Червоний колір, мереживо, пайетки, ще й сукня з запахом. Це буде просто вогонь. Чорний та червоний. Це взагалі класика, мереживо і дуже цікавий крій. Ви будете дуже витонченою жінкою. Пам'ятайте, що вечірній одяг – це завжди спосіб відірватися від буденності. Тому нехай вас не лякають трохи зависокі ціни на такий одяг. До речі, якщо вас цікавлять знижки і можливість трохи заощадити, зараз саме час іти по магазинах і обирати найвигідніші товари. Наприклад, я вам зараз покажу ось таку вечірню сукню, яка підкреслить вашу талію. Тут зараз знижка 50%. Я вам кажу, саме час купувати. Вперед! Жоден образ не може вважатися завершеним, якщо не підібрані відповідні аксесуари. Тож, як правильно підібрати аксесуари, ми запитаємо у спеціаліста. Я бачу, що у вас тут дуже багато всього, різних аксесуарів. Як правильно обирати і взагалі, що у вас тут за браслетики? Всі браслетики виповнені із натуральних камней. В основному зараз всі підбирають по цвітам, які підходять к платью. К примеру, чорне плаття можна розбавити яркими аксесуарами. Такий браслет може сконцентрувати увагу і розбавити чорний цвіт. Также есть разные такие вот сережки, косички. Классная и популярная штука сейчас. Вот такие вот бусики. Удлиняет силуэт. Угу. То есть оно забирает на себя внимание от больших плечей у кого там, да, или же большая грудь. Вытягивает силуэт и красиво подчеркивает грудь. И такие вот есть, они чуть покороче. Медицинская сталь, очень качественная. Опять же, все индивидуальное. Такого вы больше нигде не найдете. То есть они в единому взагалі, ну... Да, да. Все камушки разные, то есть одинаковых вообще точно не будет. Класс. Праздничный вариант такой больше. Это для вечернего вбрання, я так розумію. Это, к примеру, если у вас есть обычное классическое платье, да, и вы хотите пойти на вечеринку. Маленькая черная сукня. Так, так, так. Вы надеваете эту прекрасу, и все, можно на вечеринку, на Новый год. Класс. Очень модные вот такого плана броши. Классический деловой костюм, либо же какое-то платье. Можно разбавить вот такими вот красивыми аксессуарами, и уже будет веселее. Из каких материалов взагалі це роблять? Десь можно еще придбати такие аксессуары? Нет, это у нас только лимитированные версии. Все натуральные камушки. К примеру, натуральные это агат, майорка. Эти броши выполнены из чешского хрусталя, бисера, ручная работа. Это еще заколка? Такая вот модель, тоже очень красиво. Волосы сейчас очень модно. Я справді ніде не бачила взагалі таких аксессуарів. Слухайте, а це що у вас? Конечно. Можно примерить. Ой! Це просто неймовірно. Да, кожна, хто приходить до нас в магазин, сразу становиться королевною. Зрозуміло? Виходячи із магазину, навіть якщо ви там нічого не придбали, запам'ятайте цей настрій, це відчуття, неначе у вас корона на голові. І носіть себе у світ. А ми з вами зустрінемось в наступній програмі.